Масова загибель котів у київській багатоповерхівці. Мешканці знайшли мертвих тварин у підвалі свого будинку. ЖЕКу пояснили, труїли щурів, а коти – то випадковість. Люди ж припускають, що місто таким чином зачищають від безпритульних собак та котів. У справі розбиралися наші кореспонденти. Цей підвал став могилою для 14 місцевих котів-безхатьків. Трупи тварин знайшли мешканці будинку, які підгодовували бідолах. Іще місяць тому тут мешкали із 20 котів. Тепер їх залишилося 4. Всі животні були знайдені мертві. От по длині цих окошечок, от де вони у нас приходили покушати. Це фото страшної знахідки. Перші 9 котів загинули у середині лютого. Решта – за кілька тижнів потому. За поясненнями, люди прийшли в ЖЕК. Там повідомили, у підвалі труїли щурів. Подрядна організація приходить. І вони розбрасують, там, не розбрасують, а викладають яд в містах, де бігають криси. Підрядна організація – Київський центр профілактичної дезінфекції. Його представник стверджує, використовують отрути небезпечні виключно для пацюків у гранулах та брикетах. Антикоагулянт замедленного дійства. Я вам показую, чим ми працюємо, люди добрі. Крисиний яд діє в течение суток. Ми не працюємо красивим ядом. Утім, як запевняють мешканці, у підвалі жодних гранул. Все засипано невідомим білим порошком. От, смотрите, от цей білий нальот – це те, що травилось не так давно. Зоозахисники, в свою чергу, кажуть, за місяць у цьому спальному районі таких отруєнь зафіксовано сотні. Вытравлено около 600-700 животных. То есть всегда это можно решить. И ЖЕК прекрасно знает на самом деле ситуацию, где активные опекуны, где люди, которые отвечают за этот вопрос. Нужно было просто перед тем, как это делать, посоветоваться с этими людьми. Що ж насправді сталося у підвалі багатоповерхівки, має встановити поліція. Принаймні, на це сподіваються мешканці будинку. Уже написали відповідну заяву. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, Юрій Романюк. Новини. Телеканал Інтер.